я сьогодні буду розвивати декілька зустрічей після нашої, після нашого сьогоднішнього ранку. І дуже дякую, що зацікавилися темою, тому що тема така досить непроста для осяднення, тому що ми завжди звикли мати справу з нашою поведінкою. А сьогодні ми будемо трошки говорити про те, що в нашій поведінці. Да? Тобто як це складається, як ми говоримо самі з собою, які внутрішні діалоги, які ми з тим чуємо, чого ми не чуємо, до чого більше прислухаємося, чого менше. Це не шизофренія, все так, що ми всі говорять з собою. Так що ми будемо дивитися, що ж там відбувається сьогодні. Трошки більше про себе. Да, в 22-му міжнародному бізнесі великій компанії, яка називалася раніше Kraft Foods, зараз вона називається Mondelez. Дуже багато компанія Headquartered в Сполучених Штатах з багатьма представництвами по всьому світу, більше ніж 90 тисяч співробітників, дуже багато всяких цікавих проєктів було за місцем свободи. Останні, напевне, років 7-8 це було більше міжнародні проєкти, відповідальність регіональна, в тому числі такі цікаві континенти, як Африка, Ближній Схід і Європа. Багато проєктів так само в Сполучених Штатах Америки, але мені так повезло, що мене ніколи не заставляли за це виїжджати. Вже ніколи не хотіли йти з України. Так, тому компанія сказала, ну добре, вже вибрали таку. Тому багато років це було там, 2 тижні ми в офісі Дубаї, 2 тижні в Дубаї, потім тижні в Києві, потім ще десь в Європі. І коли мені на Новий рік бажали, ми тобі бажаємо цікавих подорожей. Тільки не це. Я завжди мріяла, бо коли настане до часу, я хоч трошки відпочину від того, щоб, скажімо так, щоб не літати постійно. Це дуже всі. Приготовлені речі, ти вже знаєш, як збиратися конкретно, враховуєш, що зустрічі в тебе будуть. Так? Тобто, що тобі треба, що тобі не треба, це просто це дуже цікаво відслідковувати, скажімо так, своє мислення, як воно включається, виключається при організації таких речей, дуже дуже саме цікаво. Ну і потім став 2014 рік, який змінив дуже багато для всіх нас. І очевидно, що можна було залишатися далі, дивитися і працювати в комфортному бізнесі, в комфортній компанії, незважаючи на те, що це для вимагало подорожей і так далі, але це цікаво, це хороша зарплата, це купа всього, досвід, навчання і так далі. Ну, але дуже багато з'явилося думок, як ти своїм досвідом міжнародним можеш допомогти своїй країні, да? Тобто, яка б вибрала інший вектор розвитку. Да? Тобто країні, яка більше не розривається між кимось і кимось. Країні, яка дуже багато себе в чому ще не усвідомлює. Країні, яка, напевне, повинна пройти ще дуже великий шлях, в першу чергу, в розумінні того, ким вона хоче бути. Да? Тобто, які цінності вона хоче сповідувати. Да? Тобто, те, що ми автоматично і вчора раділи, і взагалі сказали, що ми хочемо йти в Європу, це добре. Але як, наскільки ми готові, наскільки ми, кожен із нас, да? Тобто, наскільки ми можемо розуміти і відповідати за те, що ті люди, які живуть там, які певні цінності сповідують, скільки ми однакові, різні. Та, тобто і тут якраз той досвід, який я отримала за всі свої роки роботи в корпорації, був досвідом, який міг би допомогти людям тут в Україні. На по-перше, в компанії завжди було українські підрозділи, українська, скажімо так, українська наша спільнота, керівників, лідерів, працівників цілому спеціалістів дуже вдома в світі в корпорації. Да? Тобто українські люди, український талант особливий. Завжди це говорила і завжди доводила це своїми діями. Тому в компанії ніколи не було багато експатів, було 2 експати всього, на відміну від інших міжнародних компаній. І потім на якому сидати ми почали наших українських лідерів експортувати за кордон, да? Вести бренд України туди. Да? Тобто дивіться, і таке люди Африкою, Румунією, Швейцарією, Сінгапуром і так далі. Да? Дуже багато людей українських поїхали в різні частини світу корпорації, хтось там вже залишився, хтось ще переїхав кудись. Да? Тобто дуже-дуже багато поподорожували люди по світу, кожен з нас десь попрацював обов'язково за кордоном. Хто раніше, хто пізніше, але обов'язково десь не працював. І потім бажання розвивати далі українських людей, але вже трошки на ширшому масштабі привело до того, що це оконтролізувалося в такому певному русі, в певному напрямку, що робити далі, як далі можна інвестувати в розвиток країни і в розвиток
бачите і менторів, студентів в сьогодні залі. Так, це був перший ластівки, перший такий бенчмарк нового лідерства в Україні. Проєкт, який започаткований був два роки, другий випуск, який академії з'явилися по всій Україні. Проєкт, який дає можливість молодим людям після школи взяти gap year і трошки попрацювати над собою. Так, тобто свою ідентифікацію, хто я є, мої сильні сторони, мої таланти, ким хочу бути, що хочу робити в цьому житті і так далі. Ну і такі ми, скажімо так, з ініціативною групою так склалося, всі зірки склалися, що ми змогли зробити цей проект. Western East Enterprises Fund про це профінансував і фінансує далі. І вже в цьому році, минулому році це була одна академія, пущена на цю Києві, цьому році це вже п'ять академії, і це він буде ширитися далі, hopefully. Так, тому моє коре, моя сильна сторона розвивати лідерів, вилилось те, що ми з моєю партнеркою, з хорошою, дуже хорошою подругою Наталкою Попович заснували спільне підприємство, яке називається Changers. Так, тому що це дуже-дуже сильно відображає, скажімо так, ті спільні риси, які в нас є, міняти, трансформувати, в першу чергу, те середовище, де ти є. Так, тобто, тому що патріоти ще дуже велика міра цієї України. Продовжуючи так само працювати з проектами міжнародними, з міжнародним середовищем теж. Тому з вересня минулого року існує компанія Changers, яка, скажімо так, намагається допомагати лідерам, і це безвідносно, чи ти керівник, чи ти великий бос, чи да, тобто лідер це людина, яка хоче в першу чергу зрозуміти себе і потім зрозуміти, як вона може взаємодіяти з залишним світом. Тому сьогоднішня наша тема нашої розмови буде така наша, скажімо така, цікава, да? Тобто наша внутрішня система координат, ми будемо про мислення говорити, ми будемо говорити про те, наскільки складно все в нас було підлаштовано. Тобто, яким чином дуже часто не питають, ну добре, я зрозумів, що в мене є там над чим працювати і так далі. Що з цим робити? Як мінятися? Да? Тобто ми будемо подивитися трошки на механізм, який буде говорити, як можна мінятися, да? Тобто, що можна робити своїм мозком. І, напевно, якби я сама не пройшла це, працюючи в багатьох проєктах, в перших міжнародних проєктах, які були дуже складні, до трансформації бізнесу, коли купувались компанії, трансформувались, треба було французький бізнес зливати з англійським, керує американський бізнес і так далі. Це просто голову можна було виняти, як ці всі культури разом поєднати, людей запалити, там, для того, щоб вони спрацювали на спільну мету, або як людей в Африці, скажімо так, організувати з людьми в Європі. Да? Тобто Єгипет, Африка, Європа, там, Дубай і так далі. Це теж дуже-дуже різні культури. Да? І очевидно, що багато таких такого досвіду, багато таких викликів дозволило заглибитись в тему, як же це відбувається, яким чином можна допомагати людям. Да? Тобто і особливо зараз, коли так багато нових досліджень, так багато нової літератури з'явилося в першу чергу, в західному світі, яка транслюється і доходить до нас дуже швидко вже, тому що, ну, ви знаєте, що через відкритість, через інтернет, через відкритість і через швидкість отримання цієї інформації, ми можемо це отримувати буквально ті хвилини, які повинні з'являтися. Тому почнемо ми з мислення, да, тобто з фіксоване мислення і мислення розвитку, дивимося на цікавий експеримент, який є зробив Стенфордський університет, який в принципі, як тема зараз мене дуже сильно цікавить, да? Тобто і дослідження, як це впливає потім на розуміння цього, як це впливає на якість нашого життя, як це впливає на наш ресурсний стан, як це впливає на реалізацію потенціалу. Да? Тобто наш вибір завжди, але як мислення, яке ми маємо, як воно впливає на те, як ми проживаємо наше життя. В цілому ми всі знаємо, що ми живемо, людина настільки складна, складний механізм, або складна така фічер, так, завжди проживає в трьох парадигмах. Так? Тобто ми своє життя, кожен, скажімо так, з нас на певному етапі, починаючи з народження, з усвідомлення більш-менш себе як дорослої людини, з індивідуальністю своєї, що ми робимо, ми очевидно, що проживаємо в трьох парадигмах. Ми завжди стараємося відповісти собі на питання, хто я і як я можу самовиразитися в цьому житті. Так? Тобто тут завжди включається наше его. Так, тобто, яке нас і допомагає, і заважає дуже часто. Ми так само живемо в світі, де ми взаємодіємо, хочемо, мусимо і так далі з іншими людьми. Так, тобто ми постійно виходимо в постійній боротьбі між самовираженням і між тим, щоб додавати стосунки з іншими людьми. Коли іго відключається, стосунки будуються. Іго включається,
чем мы занимаемся, и дай Бог нам всем визначитися, що це саме те, чим ми хочемо займатися. Зараз, в час змін, ці всі три в ідеалі, щоб всі ці три, скажімо так, речі були дуже-дуже збалансовані. Кожен ранок, коли ми стоїмо, ми завжди повинні пам'ятати, що для мене сьогодні, та, тобто що я маю сьогодні, де я є. Та, тобто не посади зразу, коли не за телефон, там, пошта, мені Боже, треба не відповісти, забув. Ти вже забув, хто ти, який тебе настрій сьогодні, де ти там зразу включаєшся, тому що та, особливо зараз часи зміни, тому що в тебе робота, в тебе твоє заняття, для тебе навчання і так далі. Та, тобто в тебе займається дуже-дуже великий простір. Тобто дуже сильно. Прибільшується. Може бути навпаки, да, тобто можуть бути зміни на роботі, і ми постійно сидимо і жаліємо себе. Наше це все відбувається? Зрада, зрада і зрада. Свобода можна. Чого я такий нещасний? Чого мені це все, що мені це все треба? Чого я народився в цій країні? Бо у мене знайомих, купа знайомих, які живуть за кордоном і придіваючи їм хорошо. І так далі. Да? Тобто ми сидимо, накачуємо це я, розкачуємо до невероятних розмірів. Да? Або, скажімо так, я і робота, інші мої колеги і так далі, ну щось не виконали самі, щось не виконали, позвинувачували інших, розказали, що вони не роблять. Та, і так само дисбалансом, так само не збудували тих відносин, які повинні були збалансувати. Та, і от все наше іскаження нашого життя відбувається від того, яка частина превалює. Тобто от всі наші біди і нещастя, от якщо щось день прийшов, щось мені некомфортно, я дуже чітко розумію, перше, що мені комфортно, я страшенно втомилася, тому що я мала 18 зустрічей, абсолютно я повинна була піти в спортзал. Я не пішла, тому що я не могла відмовити комусь знайомим, тому що треба було зустрітися. Да? Тобто і ввечері я приходжу, не енергії, виснажена, моє я отам. Да? Я розумію, чому це сталося. Да? Тобто я такий, так, це завтра, вранці я точно йду в спортзал. Да? Тобто все, я буду, я виправляюся. Да? Тому отак от, коли ти розумієш, що превалює, і чи це в системі в тебе є, чи воно в хаотичному вигляді, основне, що це треба усвідомлювати і дивитися, і розуміти, як ти це можеш поміняти, як ти це можна запливати. Впливати можна тільки починаючи з розуміння того, що відбувається в голові. Як в нас всі наші частини, скажімо так, мозку, що вони роблять, як вони взаємодіють. Дуже-дуже важливо розуміти, що у кожного з нас є певний стан, через який ми проходимо. Тобто є мислення в трансі, і дуже би добре було, щоб ми собі відповідали на питання, що я думаю і як я себе відчуваю. Щоб ми самі з собою, так як ми любимо робити з Фейсбуком чек-ін, щоб ми самі з собою кожен ранок робили чек-ін. Це перший крок до усвідомлення того, де ми знаходимося. Так? Що ми думаємо і як ми себе відчуваємо. Перший крок до усвідомлення того, який вибір ми далі робимо, як ми хочемо себе почувати, як ми хочемо організовувати свій день. Дуже-дуже наша велика проблема в тому, що половину речей ми не усвідомлюємо. Так? Стали, окей, вранці, що? Я думаю, повну зустрічі, повну роботи, відчуваю піднесення, тому що я знаю, що я комусь принесу користь, поділившись і пояснюю. Я це знаю, в мене відразу з'являється додаткова енергія, тому що включається ключове слово, що для мене дуже важливо, це моя цінність, принести принести користь іншим людям. І тут починає з'являтися цілий хід цікавих думок в голові. Тому що наша внутрішня система координат, наше ставлення і наші рішення, які ми приймаємо в поведінці, воно на це впливає засадничо чотири речі. Перше, наші цінності. Тобто те, що нам важливо, речі, які нам важливі в житті. Друге, наша пам'ять, наші спогади. Наш мозок записує в свою підкорку, записує все, що з нами відбувається. Так? І в певні періоди часу, там, в певні моменти часу, воно звідти витягує. Не завжди він звідти витягує певні спогади. Ми подивимося коли. Третя важлива річ – це як ми керуємо пам'яті, як ми записуємо туди щось нове, витісняючи щось старе, це отримуючи певні знання, knowledge. Так? І якщо ми хочемо це щось стерти і записати щось нове, то ми повинні щось робити з цими знаннями. Якщо ми їх отримали і нічого не робимо, не практикуємо, пам'ять залишається такою самою. Якщо ми хочемо щось витрати, змінитися і переписати щось, то тільки отримавши знання і почавши це практикувати, з
зробивши цю звичку, йому можна витіснити пам'ять. Можна витіснити попередній досвід. Так? Якщо ця цепочка приривається, оці чотири основні речі, так? Тобто цінності, пам'ять, знання і досвід, і doing, так? Якщо цього досвіду не стається, якщо немає doing, не буде ніяких змін. Тому коли мені кажуть, що я стільки прочитав, я стільки знаю, то я це все, Боже, я питаю, що робити? Що робити з тобою? Ну, я щось почав робити, два рази зробив, пожалійшов. Далі, ну, в мене не вийшло, я кину. Прекрасно. Тобто воно ніколи не стане, не запишеться в пам'яті. Ну, тому що треба робити це протягом певного періоду часу. Ми подивимося, як мозок влаштований, чому це треба робити. Бо ви всі точно чули, читали. 21 день треба, щоб, да, треба не менше 3-4 тижнів, щоб сформувати нову звичку. І чому важливо це формувати постійно? Тому що ви мозок, точно так же, як в залі, точно так же, як ми займаємося нашим здоров'ям, так треба займатися своїм мозком. Точно так же в ньому треба постійно треба накачувати, давати нові звички і так само давати йому нову інформацію, щось робити з цим. Тому що якщо ви нічого не робите, він розтаєвається, к сожалению, посилає вам дуже непорочі сигнали. Крім того, що ще є, є ще дуже важлива річ в усьому тому, в усій цій системі координат, яку ніхто не бачить, ми думаємо, але нам не збудує, є це наші емоції. Емоції, які дуже-дуже великою вірою формують наш настрій, які сильно впливають на те, що ми робимо. І якщо ми не розберемося з ними на якомусь початковому етапі, особливо коли ми заведені збій там, і так далі, тому подібне, коли ми починаємо діяти, скажімо так, з усвідомлення або з перебуванням в такому стані, 90% наших дій, коли ми відсоркуємо емоціями, завжди обертаються нам на роботі. Подивимося так само далі, чому. І далі позитивні емоції? Ні, не так. Я кажу, що особливо коли ми кажемо. А позитивні теж, так, треба завжди мати баланс. Так, тому що позитивні теж можна наробити багаточку. Далі, всі ці речі, наші принципи, емоції, досвід, знання, наші припущення – це ще одна велика тема. Так? Тобто ми живемо в світі, коли наше воображення прекрасне, нам стільки всього малює, що розібрати потім, так? Тобто є певні питання дуже навіть, розібрати потім, чи це сталося, чи це не сталося. Так? Є волшебний вопрос, я завжди сьогодні звідти, окей, who said that? Тобто хто все сказав, звідки ти це знаєш? У мене є моя поміниця, яка дуже давно займається, мені подобається буддизм, йога і так далі. І я коли починаю, приходжу, починаю розповідати, дуже вона бачить, що дуже емоційно, вона, ну, звідки ти це знаєш? Я така стою, я так думаю, вона, хто це сказала? Я розумію, що 70% всього мого того, що є тут, я придумала. Я кажу, ну я думаю, що вона так думає. Вона каже, ми декілька разів експериментували. Ну, позвони, запитай. І я більше в 3/4 випадків, коли я дзвоню, питаю, що слухай, мені здається, що ми погано поговорили, тому що мені здалося, що ти нам чогось на мене розвилася. Людина така, так при чому тут ти? В мене там свекруха, з нею там я думаю, що це. Ми так автоматично це сприймаємо. Коли ти дзвониш і перепитуєш, точно це не в тобі справа. Тому що, по-перше, ти не розумієш, ти нічого такого вроді не зробив, для того, щоб людина якось себе вона і так далі. Наші припущення – це дорога в дуже-дуже стресовий, скажімо так, стан, який не зміг привести. Ну, наші стереотипи. Тобто те, до чого мозок звик думати. От коли ви чуєте так само, коли починаєте щось робити, давай ми попробуємо так. Та ні, ти знаєш, ми завжди так робили. Це та, до чого, оце та пам'ять, яку ми не хочемо, впираємося стерти. Тому що ми завжди так робили, я знаю, що пробували щось нове. Один із американських таких вчених дослідників, політологів, він сказав, що в мене немає, дуже хорошу фразу, яку я люблю, в мене я не ділю світ на сильні, слабкі сторони, на перемоги, поразки і так далі. Я ділю світ на людей, де є люди, які вчаться, і люди, які не вчаться. Да? Тобто люди, які щось дізнаються нове, і не дізнаються нове. Це моя система координат, як я дивлюся на людей. Вона мені дуже близька. Да? Тому що якщо ми перестаємо, як тільки є момент, коли ми перестаємо вчитися, да? Тобто ми можемо фізично, коли прислухаємося до себе, ми можемо відчувати признаки депресії, що робити, вдягати внимання, десь плохо, ми все рівнувати вокруг, не та країна, не та вулиця, не ті люди і так далі. Так? Тому все, що і всі ми проходимо через ці стани. Самі умні люди, самі
головне, не умний, не всі виходять. А саме головне знати, що з цим робити. Так? Тобто отримувати, я відразу, що я роблю, наклинаю я одну книжку будь-яку. Тобто 10 хвилин читання. Все. Починає перестаюватися. Що ж таке спосіб мислення? Так? Тобто це така річ, яка настільки комплексна, щоб відслідкувати і зачепити, де емоція, де думка, де стереотип і де наша пам'ять, дуже-дуже складно. Так? Тобто, але це треба вчитися. Да, і це той хід, той петер, який ми закладаємо в мозок, він нам і додає в даний момент часу, особливо коли ми вражені чимось, коли нас щось спровокувало, і ми не в найкращому нашому емоційному стані. От тоді автоматично це все цей весь хід, хід, скажімо так, подій, хід думок, хід попередньої пам'яті і так далі, він включається автоматично. Ми не можемо це відслідкувати. Да? Тобто, що ми можемо зробити, ми можемо точно послухати. І відрізнити голоси, які є всередині. Так, тому що ми всі, тому що ми всі говоримо з собою. Так? Але він нам дуже допомагає. Ця річ нам дуже допомагає якраз всі ці складові пізнавати поведінку і починати щось з кожною складовою робити. І тренувати наш мозок, організовувати цей петерн по-іншому. Дуже цікавий експеримент, що я говорила, який проводив Стенфордський університет. Зараз опубліковано в книжку і в ряд статей наукових. І робила його психолог американський викладач в Стенфордському університеті Керол Бек. Що її наштовхнуло на цей експеримент? Дуже цікава штука. Тобто наштовхнуло її на цей експеримент, першу чергу те, що неї були студенти, і взаємодіючи з ним, вона не дуже така розвиток психолог. Тобто дуже розвинута емпатія. І завжди цікаво, що відбувається з людьми. І вона дивилася, скажімо так, спостерігала спочатку це було спостереження з тими своїми студентами, які були успішними, да? Тобто з роком нічого не постійно були успішними. І тих студентів, які постійно, в яких були якісь постійні провали. Це я наштовхнула до надумку подивитися, як ці люди мислять, ті, які успішні, і ті, які постійно, да, тобто, наче талановиті, наче мають потенціал. Що таке? Що стається, що вони не дорабатували, да? Тобто вони постійно якісь проблеми. А і вона почала на це дивитися, вона дивилася на дітей, вона дивилася на групу дітей навчала, це була група студентів, це були дорослі, це були дуже-дуже різні групи людей. І висновки, які вона після цього, я тільки розкажу, скажімо так, і дуже поверхнево річ сьогодні, але дуже раджу вам почитати цю, скажімо так, подивитися, почитати цю книжку. І суть дослідження в тому, чи ти вважаєш, що здібності є генетично закладені, чи ти вважаєш, що їх можна розвивати. І от мислення, скажімо так, яке в людині, ділиться на два типи. Фіксоване мислення вважає, що ми такими народилися, так? Тобто ми такими є, так? Тобто ми є ставними талантами і так далі. Щось зробити для того, щоб щось кардинально поміняти, неможливо. Навпаки ж, мислення розвитку, ті, які, як ви можете догадатися, ті студенти, які були постійно успішними, вони, петерн їх думок і їх система мислення була організована по-іншому. І в розмовах, в ході експериментів різних, в неї була група, з якою вона працювала дуже давно і так далі, дуже довго. Що вони зробили? Вони виділили 5 таких великих частин, щоб зрозуміти або попрогнозувати, подивитися, як люди мислять в цих 5 категоріях. Перше, як люди реагують на виклики. Тобто люди з фіксованим мисленням завжди будуть виклику уникати. Тому що перші думки, які приходять в голову, я ж такий, який все знаю, що почну це робити, якщо мене не вийде, я потеряю від цього, що про мене скажуть. Так? Не хочу я цього робити. Так?
фундамент для нової звички не з'являється. Так, тобто вони самі собі не дають шанс. Перешкоди, да? Тобто, верніше, додаткові зусилля. Люди, які мають фіксоване мислення, вони завжди будуть казати, та нащо це робити? Вже той зробив, не вийшло. Того теж не вийшло. І в мене теж, я пам'ятаю, що я це раніше на парі відключається, теж не вийшло. Нащо це робити? Заздалегідь, це вже все нікому нічого не принесло. Якщо ви себе признаєте в цих думках, то нащо? Да, так, далі. Фіксоване мислення розвитку, що воно говорить, воно бачить прикладання, скажімо так, додаткових зусиль як можливість для розвитку. Так, тобто вони завжди собі кажуть, окей, я можу, я знаю, що мені може бути некомфортно, мені може бути важко, але я точно з цього навчуся от так робити. Так, тобто вони зразу бачать розум автоматично, якщо особливо це є в Татарні, якщо вони так декілька разів робили, не обов'язково буде включатися автоматом ця, скажімо так, цей голос. Ну і два моїх улюблені, були улюблені, і три моїх улюблені речі. Як ці два типи мислення реагують на критику? Фіксоване мислення ніколи воно сам такий, проігнорую, це тому, що він такий, сякий, перед такий. Все, розізлюся, не хочу, я даже слухати цього. Мислення розвитку, очевидно, що нам нікому не подобається, коли нас критикують. Нікому. Не знаю, що такої людини, яка би сказала, що там що, а це не те ж саме просвітлене, яка Далай-Лама, і тут не любить, коли ми критикують. Так? Тому що наш мозок так влаштований. Але обробляти цю реакцію і бачити в критиці певні можливості, людина все рівно хоче щось сказати, особливо, коли люди не вміють казати зворотній зв'язок, вони вже коли або заведені, вони нам можуть скрити інформацію видати. Добре, якщо видають. Да? Або піти із нашої сторони це сказати. Тому критика для людей з мисленням розвитку завжди можливість. Вони опановують першу реакцію і потім йдуть і кажуть, окей, що тут не треба так хотів сказати на це. Можеш мені, будь ласка, пояснити більше трошки розказати про те, що ти тут повинен бути, як ти мене прокритикував. І відношення до успіхів. Да? І тут те, що я зараз спостерігаю, бачу, відношення до успіхів інших людей. Коли ми бачимо, що щось класне хтось зробив, фіксоване мислення зшити, я так не можу. Чому це не я? Бо, да? Тобто перша емоція, яка виникає, що заздрість. Да? І якщо ми цього не відслідковуємо і постійно записуємо це в пам'ять, то воно і буде нам видаватися. Да? Тобто люди з мисленням розвитку завжди будуть шукати натхнення з того, що стосується успіхів інших людей. Вони завжди будуть захоплюватися. Тобто вони завжди для них це завжди буде поштовхом щось самому спробувати зробити. Якщо це включає, якщо вони себе так натренували, вони точно будуть, якщо вони декілька петернів таких мали, так, то вони завжди будуть дивитися на успіхи інших людей і можливості. Справа все в тому, що ми проживаємо ні в кого не на чистого або одного боїв. Є змішані, так, є в одну сторону більше, і в іншу, нема чистого нікого. В силу того, що так збудований наш мозок. Але наш вибір, який ми хочемо більше, яку сторону ми хочемо більше приймати. Усвідомлюючи одну річ, да, тобто, в якого висновку прийшла Керол Уеб, і там є багато всяких статтях, наукових і так далі, є багато фактів, цифр. Вона прийшла до висновку, що люди, які більше на стороні фіксованого мислення, або сталого мислення, устойчивого, вони реалізують свої таланти, свій потенціал тільки на 30%. 30%. 70% – це емоції, да? Розгрібання емоцій, станів, депресії і так далі. Да? Я коли усвідомлюю, коли в мене думки якісь проскакують, думаю, боже, так. Я розумію, чому це приведе. Да? Тобто я розумію, що це мене утримує від пробувати щось ще, від відкривати щось ще, від знати щось ще. Да? Тобто це все те, що всі таланти, які мені є, я їх не буду відкривати, тому що я не роблю. Так, тобто я замикаюся або сижу в якомусь своїх боксах, да, тобто це, не реалізую все те, що я можу робити. Да? Тому мене цей факт просто вибив. Да? Тобто я коли розумію, що люди з цим мисленням на 30% себе реалізують, тепер можна подивитися на Україну. У нас половина людей більше тут і з цим. Да? А подивіться. 85 або більше. Я хочу бути оптимістом. Особливо критично, да? Тобто, коли я зараз на це дивлюсь, працюючи з управлінськими командами багатьох компаній,
оплачують багато десяток, і які багато десяток і так далі. І це виходять людей, незважаючи на ту свою внутрішню, що так не вмію, фак. От, тому, знову ж таки, від нас залежить наш вибір за тебе, або там, або там, так, усвідомлювати, відловлювати собі всі ці речі, хочем там, ні вопрос, так, тобто, але завжди собі нагадують. Я в мене скупа талантів є всяких, так? Людей неталановитих немає, щоб ви розуміли, нема. І як говорить так само моя колега, як партнер хороший Юнона, яка Юнона Лутовська, яка розказує про 11 талантів, і в залежності від того, наскільки ми їх розкриваємо, наскільки ці таланти ми захочемо розкрити, в залежності від. Якщо я коли кажу, що я не вмію малювати, то дивиться на мене, всі люди вміють малювати. Ми просто це собі не відкриваємо. Всі люди вміють співати. Ми просто в собі це не відкриваємо, ми над цим не працюємо. Людина настільки багатогранна, наскільки вона працює над собою, наскільки вона відкрита до якихось можливостей. Ну, якщо кажу, що я не вмію малювати, і, бо я в школі ніколи не малювала, мій брат мене за мене домальовував, ну і тому що вона вчилася, бо я не вмію малювати, все. Це тільки через то. Ось ця книжка, да, тобто вона є, я не знаю, ми говорили про те з однією з наших publishing house, щоб її перекласти. Не знаю, чи мені перекладу чи ні, вона така спеціальна так. Да, але дуже багато цікавих штук і цікавих прикладів там є. Можна побачити і можна дізнатися про це. Да? Тобто я вертаюся до якихось речей, дуже переосмислюю її. Да? Тобто ти бачиш це за собою, ти починаєш порівнювати, починаєш лізти в інтернет, дивитися, окей, що ще є з того прикладу. Ну і багато що вийшло після. Вона і є TEDx, TEDx виступи дуже класні, теж Карл Двек можете завести, подивитися на них. Багато хорошої інформації такої для роздумів, для точно після кожного з її виступів точно хочеться спробувати практикувати щось нове, тому дуже раджу вам. Говорячи далі про фіксоване мислення і мислення розвитку, це дуже великою мірою розуміння того, яким чином це мислення потім впливає на нашу поведінку, якими ми є, маючи такі. І далі, говорячи про внутрішній діалог, це ті питання, які ми задаємо. Так? Тобто мислення, люди з фіксованим мисленням розвитку завжди будуть казати, що буде аналізувати, питання, що не так, чи я це помилку, вони будуть шукати машинально, хто винен в цьому, тільки не я. Як я можу отримати контроль, як я можу від цього програти, так? Тобто як ключова фраза наша людина, так не потеряти лиця. Навіть якщо я не знаю, я буду все рівно до останнього моменту робити вигляд, що я знаю. І казати, ну, а я чув, це говорить, чув, там і так. Це воно. Мислення розвитку завжди буде казати, що правильно, які в мене є варіанти. Ключове питання, як я можу зробити це по-іншому. Як я по-іншому можу на це подивитися. Так, тобто і завжди від мене залежить, де ми є. Чи ми є в фіксованому нашому сприйнятті світу, ну я вже такий, який є. Нікуди не дивишся. Або експериментую, подивлюся, попробую, вдасться, не вдасться, подивлюся на це декілька разів. Так, то дуже багато людей, які пробували і робили це, всі нам кажуть, я вперті. Це не тому, що вони вперті. Це тому, що вони бачать, в них в пам'яті не усвідомлено, записані ці зусилля, які вони декілька разів робили, приступаючи до чогось робити. А коли усвідомлено, ти вже на це дивишся. Ти точно будеш пробувати декілька разів це зробити. Наприклад, мною стоїть моя так само улюблена дотушка Олена Костюк, бо я вважаю людину за всі її досягнення. І вона от це така трудяжка в усіх стільки талантів і стільки всього, яка дуже-дуже багато працює над собою. І дуже багато прикладів так само людей, яких я знаю тут є, які от живуть в горизонті. Попробую, ще це, хочу робити, цікаво і так далі. Незважаючи на те, скільки вже досягнень. Тому процес вибору між фіксованим мисленням і мисленням розвитку завжди окей, а як це знову? Так? Тобто в першу чергу ці думки відслідковувати собі. Так? Завжди питатися, де зараз я є, що я думаю, чого це чек-ін це важливо проводити, тому що відповідати на питання, що я зараз думаю, де я є в думках. Це перше питання, яке нас ідентифікує наш стан, яке фіксує нас в тому, де ми знаходимося. В яку сторону ми зараз підемо? Да? Тобто, чи це буде фіксоване мислення, чи це буде мислення.
не роблю, це не вибір. Я з нього не відповідала цього. Так, піддавати сумніву це мислення. І тут так само дуже, дуже допомагає, коли я відслідковую свої думки, так, бо я як екстраверт, мені ще важливо з кимось поговорити. Так, інтроверти самі собою хорошо говорять, так? Все нормально. Екстравертам важливо почути інших людей. Для того, щоб дати якусь якісь інші думки поставити. Так, ну і очевидно, що ключова фраза діяти. Пам'ятайте про те, хочете переписувати пам'ять і виясняти? Do something else. Так? Тобто в мене оці всі речі, ці, певно, найактивніший період, 2014 рік був найактивніший період, коли я пішов дуже активно цим дивитися займатися. Тому що кількість викликів 2014, початку 2014 року для мене була така інтенсивна, що я думала, що в мене просто голова розірветься в один прекрасний момент часу. Я собі скажу, так не може бути, щоб стільки всього, з одного боку важкого, з другого боку дуже цікавого, сталося в один момент. Так не буває, просто. Да? Як всьому собі давати раду, як спілкуючись своїми цінностями, з тим, що тобі важливо виходити в ресурсний стан постійно, це було для мене дуже великим викликом. Тому от, пробуючи, скажімо так, завжди коли ти шукаєш відповідні деталі, які завжди попадаються люди, ситуації, які тобі допомагають, скажімо так, приходити і робити правильний вибір, щось починати робитися. Знову ж таки, якщо щоб усвідомити, як ми думаємо, світ навколо нас і все, що відбувається, воно нейтральне. Забарвлення значимості для те, що придаємо ми в нашій голові, нашим думкам, нашим думкам і нашим діалогам, які ми маємо. Так, тому коли це усвідомлювати, ну ранок він ніякий, він є ранок. Так? Тобто, чи він є хороший, чи він прекрасний, чи він є похмурий, чи він є сонячний. Так? Тобто це все, що говорить нам діалог. Всі ті паттерни, які ми закладаємо в голову. Так? Тому розумієш те, що в нас, в нашій, скажімо так, в нашій голові, в нашому мозку сидить хтось, так? Тобто ще не один, який, скажімо так, забарвлює наше життя, це дуже-дуже важливо усвідомлювати. І от знайомитися з цими голосами, з нашим внутрішнім діалогом потрібно. Ми сьогодні, собственно, не познайомимося, особливо, коли ми заходимо, скажімо так, в нересурсну ситуацію. Але відслідковувати себе в цьому дуже-дуже важливо. Наш один із улюблених наших голосів, який звучить, який нам не дає завжди, скажімо так, можна запробувати, що з цим голосом з нашого внутрішнього критика. Не вийде, тебе не вийде. Внутрішній критик – це наш любимий голос, який дуже-дуже сильно нам не допомагає. Ну і то від якості внутрішнього діалогу, пам'ятаєте, залежить наш ресурсний стан. Не від сусіда, колеги, начальника і інше. Тільки від вашого внутрішнього діалогу. І наскільки швидко ми це приймемо і почнемо досліджувати, настільки якісніше ми починаємо працювати наше життя. Що спотворює ресурсне мислення? Завжди в кожного з нас, говорячи про стереотипи, є, можна теж себе писати, є улюблені пастки. Тобто є улюблені речі. Тобто мислення все і нічого. Я або роблю це і в мене виходить, або не роблю. Це мислення або-або. Те, що там попробуєш вийти, не попробуєш – ні. Я повинен на 100% знати, що за мене не вийде. Все. Як ти будеш знати, як це не вийде? Я повинен це знати. Все. Далі. Надмірне узагальнення. Роздуваємо, дивимося і мислимо. Все, в мене не вийшло, в мене так завжди, в мене більше ніколи нічого не буде виходити, це я лузер, це я такий і так далі, і так далі. Одна подія сталася, ми так починаємо узагальнювати і розпосюджувати це на всі інші речі. Ми просто втіряємося вже від того, де ми знаходимося. Далі. Постійно психічний фільтр, постійно наш мозок так влаштований, що він вихоплює зразу негатив. Тобто, перше, ми так склалося, це не тому, що ми не такі, якісь деталі, так склалося в ході виживання в видові. Тобто мозок зразу має бачити негатив. Тому, якщо ми застаємо на цьому природньому стані, ми щось не робимо з цим, то ми завжди будемо бачити негатив. Тому що так, реактивний мозок у нас влаштований. Так, ігнорування позитиву. Чому так само ми кажемо, окей, добре, хорошо, 18 зрад, добре, дає перемоги теж, давайте на них дивитися. І свідомо починаємо себе переносити в те, що є много хорошого, чого відбувається. Це не треба просто його побачити. Далі, завчасні висновки. Це робили щось, що не вдалося, все. Я не вдалося, тому що той на мене так подивився, а той взагалі мені сказав.
ярлики, да, тобто ми вижу ярлики і так далі, і обґрунтовувати емоційно, що це теж нас заводить потім, дуже стримує від пробування чогось нового, від експериментування. Моя улюблена твердження – я повинен. Да? Я вдовжен, я повинен піти, я повинен це зробити. Коли ви говорите цю фразу, мозок сопротивляється страшенно. Да? Тобто мозок не любить, коли його заставляють. І коли він чує фразу «я повинен», коли він, скажімо так, не я, дві фрази, да? Тобто «я повинен» і «я хочу». «Я хочу», да? Тобто енергія, емоції зразу йдуть. «Я повинен», він буде уговорювати вас 155 разів, як це не робити. Да? Тому що заставляти насильно, скажімо так, щось вкладати в голову, воно повинно виникнути «я хочу це робити». Да? Якщо ви чуєте фразу «я повинен», то ми проживаємо своє життя, спілкуючись з людьми, я кажу, ну давай, давай ми поговоримо, що ти хочеш робити. Ну я повинен зробити це, я повинен прочитати це. Якщо ти хочеш прочитати, людям так важко себе сформулювати в стані «я хочу», знову ж таки, це веде до того, прослідкуйте за собою, експериментуйте зі своїми рідними, близькими і так далі. Якщо ви чуєте фразу «я повинен», щас, да? Тобто ви постійно себе тримаєте в фіксованому місці. Я хочу. Я повинен. Ви чули? Окей. Я хочу чи я не хочу? Якщо ваш розум і ваша інтуїція буде вам вказувати, що я не хочу, не робіть цього. Воно ніколи не вдасться. Воно буде каструвати. Воно... Не хочете, не робіть. Да? Тому це дуже-дуже важливо. Мозок – така штука. Цікаво, наш мозок. Да? Тобто, який може давати дуже багато відповідей, да? І може дуже скажімо, нам служити або добре, або добре. Да? Дуже цікава штука про мозок є та, що три частини мозку, чого важливо звички контролювати, три частини нашого мозку автоматичні. Да? Тобто вони працюють автоматично. Тільки одна частина мозку обробляє все, що сталося в трьох інших. Да? І вона їй тяжка, тому префронтальній частині так тяжко наші думки сортувати, емоції. Да, тому їй треба трошки допомагати, коли формувати інші звички. Да? Самий основний мозок, який включається, що з нами відбувається, будь-якому разі, що з нами відбувається, це рептильний, це найдрівніший мозок наш, найдрівніша частина мозку. Да? Тобто яка нам, по-перше, дає в будь-якій ситуації, дає нам реакцію завмерти, втікати або битися, freeze, fight or flight, да? Це в цю частину мозку закладені всі наші функції виживання, наше дихання, серце. От, наприклад, коли ми страх, коли ми злякаємося, у нас отут, от ми відразу, ми тут відчуваємо дуже-дуже великий комок зжимається. Да? Тобто це рептильний мозок дає сигнали. На страх ми отак реагуємо. Да? Що важливо? Наш рептильний мозок, перший включається, він дуже реагує на центр голосу. Тому, якщо ви включає ваш раз, якщо на вас хтось кричить, вам хочеться, ви або замираєте, або хочете дати морду комусь, да? Або ви починаєте або freeze, fight or flight, да? Або ви просто вибираєте себе в іншу сторону. Це реакція вашого мозку. Тон голосу і реакція людини пов'язані з однією частиною мозку комусь. Тому дуже-дуже, особливо керівники, вибирайте, як ви говорите з вашими партнерами. Вибирайте, як ви говорите там, з вашими друзями і так далі. Якщо ви хочете, ваші наміри, чогось добитися, коли ви приходите і починаєте з наїзда. Да? Так, все, це треба зробити. Да? Я людина, вона буде стояти, наприклад, по-перше, завмре. Потім в неї буде реакція підніматися така, ну, треба зробити, де їли. Да? Дом голоса, це тільки, що включається, від дом голоса. Да? Потім вона себе, якщо це підлегне, вона себе опанує, але вона не зробить. Але вона зробить на відсотків 20. Так, як вона сказала. Потім скажу, ну що, я, і починається це хочу. Да? Тільки один тон голоса, що ти рішує. Ну дуже-дуже важливо це. Тон голоса завжди пам'ятайте. Хочете щось людину заангажувати, щось зробити добре і так далі, дивіться, слідкуйте за своїм голосом. А тон голоса формується від того, від наших намірів. Якщо в нас є благі, хороша намір, ми хочемо розділити це з людиною і так далі, у нас тон голоса буде правильний. Якщо ми тільки хочемо людині сказати, що воно вже так, не робили стільки і так далі. Ми виражаємося, вся емоція в голосі виражається. Так? Тому це треба просто знати. Якщо ми думаємо, що хтось, ми принесли купу емоцій, хтось не побачив, в якому ми настрої є, це дуже добре видно. Нам себе менше побудували, іншим себе. Друга частина мозку дуже важлива, це фалоімічна частина. Це та частина, де живуть
емоції, чому ми кажемо, дуже важливо розуміти емоції. Тому що емоції і поведінка знаходяться в одній частині мови. Людина приймає рішення емоціями. Але як, навчившись їх обирати, вона приймає або правильне для себе рішення, коротше, або неправильне. Да? Тобто емоції і поведінка в одній частині. Це через це завжди буде приймати рішення емоцій. Так ми для влаштовані. І неолімбічна частина, що вона, оце там, там є наша пам'ять, там, де ми щось можемо зробити з цим, так? Там, де ми щось можемо поміняти. Спосіб думання, відслідковування, чого я так думаю, чого мені зараз не надати, то куди ці думки можуть мене привести. Так? Це та частина, яка так само автопілот, так? І так само, яка записує всі наші звички. Одну звичку потренувала, записав, воно туди записується в нашу пам'ять. Так? Моментально. Воно потім, і потім воно тобі автопілотом і автоматом видає нову тебе. Це там, де ми можемо щось, що ми можемо впливати, що ми можемо міняти. Ну, коли дуже добре пам'ятаю, з самого початку, коли ми там мали новий уряд, не так, що коли цей уряд новий президент наче не лежать, ми говорили там дуже хорошою знайомою своєю, так що, як ви не розумієте, вона революція гідності, ну як це? Кажу, слухай, в них, в неолімпійській частині досвід інший запросний. Вони ніколи не бачили, не робили нічого по-іншому. В них так це ну, не бід на автоматі, тому що вони всі, ті, хто прийшли до влади, вони жили в цій системі роками. Вони так вони постійно. Вони нічого нового не пробували ніколи. Так? І тільки що ми можемо робити, ми можемо заставляти їх під силою страху їхньої робити, міняти свої звички, записувати в пам'ять нову поведінку. Так? Тому що в них немає часу в цьому стресі обробляти. Префронтальною частиною обробляти, думати багато і так далі. Вони в них видає на автоматі. Все, що там є, все, що там записано. Вони це не дивляться, вони будуть вас бити дуже дивно. Тому що не так, я так завжди роблю. Що таке? Що не тільки там? Так, вони не жили в інших слов умов. Вони не бачили нічого. Ну і префронтальна частина це та частина, звідки наші пілоти, да, які керують всіма трьома іншими. Це та частина, яка нам дозволяє якраз формувати нові звички. Це та частина, яка пропускає всі нові отримані знання, і ми вирішуємо себе, чи ми щось робимо з цим, чи ми не робимо щось. Чи ми на це якось хочемо впливати далі на свою роботу, чи ні. Вона керує всім невідомим. Це та частина, з якої починаються утворюватись нові нейронні зв'язки в мозку. І якщо ви хочете отримати нову звичку або попрацювати з якоюсь своєю думкою, то дуже важливо послати сигнал новий при формуванні нових нейронних зв'язків. Він посилається елементарно, да? Тобто особливо коли ви вражені і так далі, дихати. 5 хвилин глибоко подихати, вийти на повітря, прогулятися, кисень починає розбивати старі нейронні зв'язки. І починається утворювати думки. Елементарно. Глибоко дихати, руки потерпні, піти пройтися і так далі. Особливо в ситуації якогось факту емоційної реакції краще. Ну і оці всі наші ковідні зв'язки, вони втримуються так. Куди ми перейшли користі? Так, зараз дуже швидко проходжу, все про емоції. Я хочу вам ще показати емоційний все весь емоційний ряд, який в нас є. Да? Тобто колесо емоцій Роберта Плучика, який дає нам кожна емоція, знаєте, що вона дуже сильно розвертається. Да? Тобто вона розвертається, вона починається заводитися вже дуже такому незначному вигляді, але потім вона може розвертатися. І що дають емоції? Комбінація емоцій дають стани певні. Да? Тобто, наприклад, прикрість несхвалення, заводжуючись, дає ненависть, як стан. Да? Безтурботність схвалення, потім радість прийняття і переобурення, дає любов. Так? Це дуже важливо розуміти, що комбінація емоцій дає напевні стан. Ось так виглядає наше тіло з чотирма сюди емоціями. Да? Тобто як ми виглядає, коли ми злі, коли ми боїмося, коли ми відразу, да? Тобто найкраще вже виглядає, коли ми щасливі. Всі кажуть, я хочу бути щасливим. This is because of the energy is balance. Тобто так, ігнорівки не немає. Це чорне, да? Тобто ти не можеш діяти. Тобто енергія дисбалансована. А що в поводі ніби немає?
я почуваю, що я думаю. Так? Тобто дуже важливо розвивати. Коли ви емоції розпізнали і називали, то її вплив на вас зменшується в рази, коли ви її назвали. Про себе можна назвати, голос можна назвати. Емоції, дії емоцій зменшуються в рази. Самі тривожні емоції ховаються дуже часто, ви їх не можете розпізнати. Вони от емоція тривоги, кіпішно і ці так далі, воно ховається. Якщо почати це тренувати, да, то почати взнавати, почати з банального чекіння і так далі, через 3-4 тижні ви бачите в собі зміни. Тільки постійно. Ключові питання, які, скажімо так, треба задавати для того, щоб відслідковувати ці петерні хід думок, це звідки це знає, звідки це взяв, якщо там значить, особливо були припущення, щоб включатися. How do I know? Да? Хто це сказав? І що станеться, якщо це та реальність? Що станеться, якщо так, Боже, я не буду це робити таке? Що станеться, якщо ти це зробиш? Нічого, все буде хорошо. Да? Тобто, коли ми це усвідомлюємо, коли ми себе самі проводимо, ці доріжки, бачимо, що нічого трагічного статися не може. Стани, які, скажімо так, породжують емоції, вони нас можуть завести або в стан абсолютного паралічу і нересурсного і below або те, що називається поза рамками, або above the line. У нас немає часу, скажімо так, є дуже багато емоцій, які ми можемо відчувати. Є дуже хороший фільм, який ролик, да, він 3-4 хвилини продовжується. Ви вводите в Google, можете ввести, вони так називаються, above and below the line. А, тобто, що означає бути, що ми відчуваємо, коли ми above the line і коли ми below the line. Немає часу, вже немає часу. І те, що ми обіцяли, 4 голоси, які скажімо так, або декілька голосів, які ми чуємо внутрішньому голосі. Ми розбираємо зараз ситуацію, в першу чергу будуємо ті емоції, або щось, що стається, що нас приводить в нересурсний стан. Так? Тобто, що нас вибиває з кубіці. Це завжди якась зовнішня тригер, завжди буде зовнішній. Тобто, щось стається. І ми дуже, наш мозок активний, дуже часто схильний включатися, так? Тобто, якийсь стимул або тригер. Наш мозок активний відразу включає цю реакцію. Всіх однаково. Так? І то вже в силу звичок, в силу того, як ваші батьки на вас вплинули, що вони вам передали, тому що емоція, енергія передається. Так. Це в залежності від того, ви будете мати або у вас буде більше битися, або втікати, або замирати. Це ДНК передається, каже я дослідження, я це доволю. Тому така відповідальність перед нашими дітьми, щоб ми закласти буде нічого взагалі. Скажімо так, нічого такого кардинально ставлено. Він виховує мозок, обов'язково виховує ці три речі. Так? Тобто, або ти, так? Що ми робимо, що при цьому включається? При цьому включається два перших голоси. Тобто це тільки щось сталося, позвонив хтось, нам щось нахамили, щось тебе сказали і так далі. Моментально включається реакція твоєго мозку, починається внутрішній діалог, де є два голоси. Так? Яка відразу ця ситуація заводить нас в рамки або поза лінією, скажімо так, білого. Вибиває і приводить нас до поганих емоцій. Які два голоси ми чуємо? Всі однаково, щоб ви розуміли. Проекспериментуйте. Перший голос внутрішній голос любви, який відносить нас до мене, який звинувачує всіх подряд. Да? Тобто, козьол, як ти міг так їхати по дорозі? Ну що це таке, і ти кажеш, а ти дуже хороша. Да? Тобто спочатку інше, потім себе. Да? І ці голоси внутрішній діалог починається з того. У всіх однаково. Його довжина, якість, різнобарвлення, забарвлення цих голосів залежить від того, наскільки ми його будемо далі продовжувати розвивати. Друга частина, включається потім другий голос, ви чули все, включається другий голос, песиміст. Ще все пропало, нічого не вийде, нічого не буде, так не станеться, все буде погано, все і так далі. Який починає? Assumption включати, який починає обособлювати і так далі. І наша біда в тому, що ми чуємо тільки ці два голоси, більшості свої, а потім ще на основі цих двох голосів приймаємо рішення. Так? Починаємо діяти. Всі дії, які ми починаємо, почувши ці два голоси, які ми робимо, весь вибір, який ми робимо в цьому житті, він буде для нас дуже-дуже хитним. Не одне рішення, яке приймається, почувши ці два голоси, не є нам на користь. Якщо не в дану хвилину часу, то через 2 години ви це почуєте. Тільки через те, що ви прийняли рішення, чуючи це. Все. Тільки так. Почули, так? Тобто почули, блін, поганий, винні, там і так далі, все
дальше не скажу, понятно, что это не так. Ну, потому что все, ничего не выйдет. Не выйдет, не знаю, что выйдет, что выйдет, что это не забывает. То что с этого не факт. И когда вы приходите до усвідомлення, потому что на тренинг мозг можно не тренировать. Он же автоматично будет включать эти факты. Это сразу скажу. И включаются два інші голоса. Реаліст починає питати, що насправді відбулося, і що з цього є фактом. І тільки тоді, тобто коли ви включили, оце ключовий голос, тільки тоді включається голос, який називається мрійником, який в мене є мрія. Що я можу робити? І з цього, почувши цю всю повністю, всю симфонію, тільки тоді щось починає робити. Дуже проста вправа, яку емоція зажглась, тобто сталося, що я відчуваю, що я думаю, що я відчуваю, що відчуваю, що дуже зла, дуже роздратована. Все зараз готово, всіх просто дерензаю, тобто все окей, емоція вляглася. І не знаю, вдих, що з цього є правда, що з цього є факт, що саме мене забрало конкретно, що, є, що з цього є, не моє припущення, не задуміння, не знаю. І факти виконали, тільки тоді, що я хочу виробити. Знову ж таки, коли це тренувати, я тренувала це, напевне, в великому стресі навантаженні, десь на якому місці два. Я відчула зміну вже дуже чітко в мисленні автоматичному. Місяці два регулярно. Тому що ми працювали група людей, яка на цим працювала над проектами, познайомилися з міськими консультантами, які нам працювали повними проектами, які знаючи, яке буде навантаження, вони нам відразу дали дуже багато таких хороших відео, як це далі приводити правильно. Ну і карта вибору, тобто яка завжди в нас є. Тобто ці два голоси, які ви чуєте перші, ну ваш вибір, де ви хочете бути. Тобто ви почули ці два голоси, починаєте приймати рішення, ну завжди, ну побачите, проаналізуйте себе і подивіться на те, що буде ставатися. Тобто ви завжди будете дуже-дуже великою вірою, це вас приведе в нехороше состояние. Якщо починаєте задавати правильні питання, тобто що сталося, що я хочу для себе, що я хочу вибрати для себе. Мені думаю, ну поки це все здав, поки це задаш, ну як же, а в борг дай. Можна, звісно. Ну, іноді ми так робимо. Самі себе переконують в тому, що ми так розв'язуємося. Як себе, скажімо, наводити те, що я сказала? Тобто це декілька речей. Чек-ін, що думаю, що відчуваю, або як я себе почуваю, що, чи це є правдиво, якщо ні, що є правдою. Що я вибираю зробити? Дихати, гуляти, потирати руки і так далі. Слухати, переключити, якщо треба екстраверта, мені, наприклад, треба дуже часто поговорити з кимось іншим. Я перебуваю ситуацію, мені треба розвернутися і з кимось поговорити. Так, для того, щоб ці думки в мене в голові починали розкладатися. Коротко. Мені змінилася операційна модель повністю, і я вже знала, що я йду з компанії, мені треба було всіх своїх людей тобто, зробити так, щоб вони отримували роботу, щоб вони отримали ресурси, щоб вони були задоволені, щоб вони, скажімо так, не забезпечити їм, підтримати їх, скажімо так, їхньому майбутньому. І треба було був проєкт, який дуже допомагався зробити, і до цього мені треба було привести сюди українську команду, російську команду, де за всі джерела теж, тобто це вже було 2015 рік. Купа експертів з Європи, з Америки і так далі. Київ, ключовий експерт, який повинен був приїхати, щоб всі ці процеси правильно розподілити, був зігнув. Ми готуємося, всі команди готуються. Тут же походу там росіяни будують, що вони мають їхати в Київ, там їдять младенцями і так далі. Треба все було розвертати і так далі. Тут, значить, цей індійський експерт був ключовим. Все, від нього залежало дуже багато на майбутнє наше. І тут, значить, коли три дні до цієї події, вже все, вже ми на готелі зі всіма домовилися, так далі, всі приїжджають, все. Приходить до мене мій адміністративний менеджер, приходить і каже, Оксан, ти не хвилюйся, ти тільки там, що таке? Розумієш, так сталося, що
по-перше, ми вже ці проходили ці процеси, коли ми попередній проект робили, ці процеси вже не написані, нам треба якісь виїти. Друге, ми ще маємо три дні, за три дні ми ще самі багато пропишемо, з ним пообмінюємося імейлами, він нам скаже в ключових речах, що нам треба врахувати. І третє, чого ти паришся? У нас же є телепрезенс. Ми його підключимо через телепрезенс. Що я про них думаю? Посольство, за нами поняття.